якщо людина пішла від мавпи, еволюційно, ну не так, що типу, мавпа ти мене заїбала, я йду, ні. Еволюційно. Типу, була мавпа, стала людина. То чому досі існують мавпи? Якийсь пройоб. Я думаю, можливо, в мене є три варіанти. Перший, що мавпи просто побачили на початку еволюції, що виходить людина гівняна. І такі, ні, ми стоп. Типа, мавпа така, я людина? Сука, я русский. Та ну нахуй, краще б до червоної сракою, ніж грязною, блядь, ні, ну нахуй. Або мавпа та, яка досі лишилася, вони всі невдахи просто. Ліниві і невдахи. Вони такі, я не в ресурсі, в мене депресія. І мавпа, мама мавпи каже їй, дивися, вон Ігор людиною став. А ти що? Тобі все... Тобі все блохи в голові вибирати? Мавпа. Або третій варіант, що ці мавпи, які залишились, вони консерватори. Вони такі, ми за традиції, ми пам'ятаємо своє коріння. Я лишаюся мавпою. Хоч будь людиною. Ну, будь ласка, будь людиною в себе в квартирі, блядь. Не виходь, от вони. Не треба ваших тих парадів людських, блядь. Да? Я не хочу, щоб моя дитина, мавпиня, думала, що людиною бути нормально, блядь. Це людина.